Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Відсьогодні в школах, садочках і закладах профтехосвіти Тернополя призупинили навчання. Таке рішення вчора о 20:30 прийняв виконавчий комітет міськради, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. В дитячих садочках і школах немає жодної групи або жодного класу, які були б закриті в зв'язку з захворюваністю. Але оскільки є рішення уряду, оскільки є серйозні ризики, і ми переживаємо і дбаємо за наших тернополян, і великих, і маленьких, прийнято рішення комісії по надзвичайних ситуаціях, а також виконавчого комітету припинити із завтрашнього дня навчання в школах, а також в закладах професійно-технічної освіти. За словами Сергія Надала, сьогодні та завтра в садочках Тернополя працюватимуть групи тимчасового перебування для дітей. Дитячі садочки не будуть надавати послуги освіти. В них будуть облаштовані групи тимчасового перебування дітей. Тобто ті батьки, хто не буде мати можливості, де залишити дітей завтра і післязавтра, протягом четверга і п'ятниці, зможуть привезти їх в дитячі садочки, залишивши в групах перебування. При цьому вони підпишуть згоду про те, що вони ознайомлені і дають згоду на перебування дітей в дитячому садочку. Таке рішення ми робимо тільки заради того, щоб ті люди, які не мають де залишити дітей, мали можливість залишити їх на четвер-п'ятницю в дитячих садочках. Ми звертаємося до всіх батьків знайти можливість перебування для своїх дітей, безпечну можливість. Хто таку можливості не буде мати, будь ласка, приводьте дитячі садочки, ми забезпечимо тимчасові групи. Але ці групи будуть працювати тільки в четвер і в п'ятницю. Починаючи з суботи, всі батьки повинні знайти місце перебування для своїх дітей. Також Сергій Надал повідомив, що від сьогодні перевізників штрафуватимуть, якщо вони не дезінфікуватимуть громадський транспорт двічі в день. Перевізник Андрій Намака, власник 3-ї і 9-ї маршрутів у Тернополі, розповів, що він уклав угоду зі спеціалізованою компанією, яка дезінфікує автобуси раз в тиждень. Окрім цього, каже, його працівники дезінфікують транспорт під час обідньої перерви та ввечері. Ці кадри зняті вчора о 21-й годині в автобусному парку, де стоять автобуси номер 3 та 19. Працівниця перевізника дезінфікує транспорт неохлором. Спеціалізованих магазинах закупили дезінфікуючий розчин, готуємо його. І людина відповідальна, яка відповідає за прибирання автобусів, кожен вечір обробляє автобуси за допомогою пульверизатора методом розприскування, а також протиранням поручень і сидінь вологим методом вологого прибирання цим розчином. Потім йде 30 хвилин на дезактивацію цього розчину і протирання звичайною водою. У зв'язку із забороною проводити масові заходи в приміщеннях, яка діє в Тернополі від вчора, в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка припинили показ вистав до 3 квітня. Про це сьогодні повідомила речниця театру Ірина Папуша. За її словами, загалом відмінили показ усіх вистав, які мали відбутися в березні. Серед них сьогоднішня комедія «Сорочинський ярмарок», музична композиція «До Дня добровольця України Запорожець за Дунаєм» та прем'єра комедії з нагоди Міжнародного дня театру «46 момент». За словами Ірини Папуші, дату, на яку перенесуть прем'єру вистави «46 моментів щастя», повідомлять згодом. Також на Тернопільщині, як і в усіх областях України, перенесли проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомив відповідальний за тестування в області Юрій Шайнюк. За його словами, пробне оцінювання з української мови та літератури, яке мало відбутися 21 березня, проведуть 4 квітня. Пробне ЗНО з предмету «За вибором», яке мало відбутися 28 березня, буде 11 квітня. У Чорткові дитсадки теж призупинили роботу. Про це повідомив міський голова Чорткова Володимир Шматько. Але, за його словами, в місті працюватиме один садок як черговий, щоб батьки, які не мають з ким залишити дітей, приводили їх на навчання в садок. Сьогодні до нас звертається багато батьків, дітей, які відвідують дошкільні навчальні заклади, про те, що вони не мають де залишити своїх дітей, оскільки вони працюють на різних роботах. Сьогодні ми приймаємо рішення про те, що садочок номер 3
який знаходиться на вулиці Йосипа Сліпого в нашому місті, може бути сьогодні моїм розпорядженням визнаний як черговий навчальний заклад для того, щоб батьки зі всього міста, які не мають де залишити своїх дітей під час їхньої роботи, можуть туди відвести свою дитину. І вона буде перебувати в черговій групі чи чергових групах міста. Зазначу, тритижневий карантин розпочався в більшості областей України. На цій мапі їх позначено червоним. Там не працюють дитсадки, школи та виші. Є області, де вимушені канікули стартують завтра. Херсонська та Сумська – вони помаранчеві. Частковий карантин нині в Рівному. Там працюють дві школи. На Чернігівщині, Вінниччині, Кіровоградщині, Сумщині й Тернопільщині у дитячих садках створено чергові групи, куди дітей можна віддати, якщо їх нема з ким залишити. На мапі ці області позначено жовтим. Єдина область, де поки що не вирішили, чи будуть запроваджувати карантин – Харківська. Там усі заклади працюють у звичайному режимі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19-ту годину на коронавірус захворіли 126 тисяч 672 людини в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли більше 4 тисяч людей, видужали понад 68 тисяч осіб. Найбільше хворих все ж таки залишається у країнах Європи в Італії. Це 12 тисяч 462 людини. Станом на 13-ту годину 12 березня Міністерство охорони здоров'я ще не оприлюднило статистики щодо захворюваності на коронавірус в Україні. На Тернопільщині 23 суддів першої інстанції порушили норми професійної етики. Це результати моніторингу «Чесно, фільтруй, судді», повідомила координаторка кампанії Людмила Слива. За її словами, під час цієї кампанії троє аналітиків і троє юристів проаналізували роботу 92 суддів першої інстанції області. Їх перевіряли за 5 критеріями. Імена суддів, які порушили хоча б один із них, розмістили на сайті «Чесно суд». Це непричетність до корупції та кримінальних правопорушень, прозорість статків, непричетність до порушень норм професійної етики, непричетність до ухвалення сумнівних рішень, а також непричетність до порушення прав людини. Всю інформацію ми беремо з відкритих джерел, це відкриті реєстри, звіти міжнародних правозахисних організацій та українських правозахисних організацій, а також рішення органів державної влади і, звісно, матеріали журналістських розслідувань. Кампанія «Чесно, фільтруй, суд» стартувала у 2016 році. Ініціатор кампанії – громадська організація «Центр демократії і верховенства права», яка була створена у 2005 році для розвитку незалежних медіа, підтримки громадських платформ і рухів. Нині в цій організації 25 осіб, повідомила Людмила Слива. У Шляхтинцях Бойковецької громади відкрили центр розвитку бізнесу. Його вартість – майже 1,5 мільйона гривень. Облаштували коворкінг-центр в приміщенні бібліотеки. За кошти сільської ради, а це 750 тисяч гривень, відремонтували дві зали. Ще 650 тисяч виділили за програмою «Добре» на обладнання, розповів менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський. Більше про центр розповість Діана Ярошенко. Це бібліотека філія села Шляхтинці. Тут облаштували два зали коворкінг-центру. У першому залі організують IT-курси, розповіла староста села Ірина Ференс. Тут є 13 комп'ютерів, проєктор, інтерактивна дошка, 3D-принтер і бібліотека. Жителька села Шляхтинці Тетяна Терещенко каже, в центрі буде викладати англійську. Я вважаю, що іноземна мова давно перестала бути самоціллю. Вона є лише засобом для досягнення якоїсь вищої мети. І усі повинні володіти хоча б однією іноземною мовою. Зокрема, цей центр дає можливість нам користуватися новітніми технологіями, інтернетом, принтером безкоштовно. Жителька села Ірина Даткун розповідає, навіщо шляхтинцям коворкінг-центр. Нам всім дуже приємно, що саме наше село стало тим центром вільного простору, коворкінг-центром, що тут є різні комп'ютери, різні необхідні установки, в яких може людина вільно себе знаходити, шукати. І не тільки молодь, а можуть і старші приходити і подивитися за інтересами все те, що їм є. В другому залі проводитимуть тренінги та семінари, переглядатимуть фільми, каже староста села Ірина Ференс.
В мене молодь дуже активна. Ну, розумієте, я бачу, і вони займаються в різних гуртках, і спортивних, і в ансамблі співають, і в танцювальному ансамблі в селі Байківці. Футболісти наші завжди займають перші призові місця. Ну, молодь завжди активна, знаєте, і коли добре прийшло в нашу громаду, вони сказали, що, можливо, якщо дійсно така активна молодь, можливо для них і створити якийсь простір. Менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський каже, чому вирішили підтримати цей проєкт. Це не просто гарна кімната, це не просто гарне обладнання, це можливість людям самореалізуватися, можливість відкрити для себе нові якісь горизонти, поспілкуватися, прийти до якоїсь ідеї, можливо, навіть втілити її в майбутнє. Це можливість людям дати певну зайнятість, яка це також дуже важливо для економічного розвитку громади. Програма «Добре» розпочала співпрацювати з Байківецькою громадою у 2016-му, каже керівник програми Беррі Рід. Ми хочемо сказати, що був присутній принцип змагальності. Тобто ми вибирали між громадами, оскільки вони подавали заявку, вони подавали своє бачення розвитку подальшого. Це був доволі довгий процес відбору. І хочемо сказати, що все-таки Байковецькій громаді вдалося потрапити у цих перших 25, так звану першу групу, бо тому що всього у нас є 75 громад, тобто 3 групи по 25. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Добре, це програма, яка фінансує проєкти з розвитку громад. На розвиток громад в Україні Добре виділила 50 мільйонів доларів на 5 років – з 2016 по 2021 роки. Цю програму створила Агенція Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. Агенція працює в 100 країнах світу з 1961 року. На проєкти, які реалізовували в Україні, за цей час Сполучені Штати виділили 3 мільярди доларів, повідомив менеджер проєктів USAID Марат Кюрчевський. Програма USAID Добре працює в 7 областях – Дніпропетровській, Івано-Франківській, Харківській, Херсонській, Кіровоградській, Миколаївській та Тернопільській. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17 годині.